Донецька вже така тут національна партія зробила. Які люди зали колись приходили цю школу, брали чи бригаді. З різних точок України це було цікаво регіону. Ні, як сформувався взагалі? Об'єкт вона формується. Вона формується дуже просто, там вже на щось 38 як прийомний пункт там записують. Добровольці? Так, ну то погано зроблено, що Національна гвардія набирає тільки в одному пункті по всій Україні. Тобто людина, якщо прийде військову частину, військкомат, на Національну гвардію не попаде. Ну, треба їхати в Київ, так записуватися. Це через Київ централізований, а далі Київ розподіляє, так розуміє? Так, тому найбільше кияни, звичайно. Киян з Київської області, потім з різних регіонів України, але там, я б не сказав, що захід до України саме більше людей, там приблизно було у нас по одній людині з району десь отак. Наприклад, зі східної країни чи є також учасники? Є, з Луганської області там були. Там люди самі різні, там і бізнесмени, і люди, там, які мали досить хорошу роботу. Там. Нам якісь там помічники депутатів навіть, і студенти взяли, наприклад, академію пуску пішли вибирати. Ну, люди в основному більше людей з вищою освітою. Так. А чи маєте на якусь спеціалізовану військову освіту, щоб брати участь в таких бойових? Чи навчають їх, чи проводять якісь курс навчання? Курс навчання проводять, ну десь половина, може. Найбільше повинно то натуральні не смажили. Проте це ніхто не звертає ніякої уваги. Ну, то у нас така армія, що, напевно, за тиждень там більше навчився, чим за 2 роки навчання. Там люди стріляли більше за день, чим дехто за цілу 2 роки чи за 5 років. Ну, у нас нормально, ну, по стрільбі там у нас нормально була підготовка, а все решта за такий короткий термін підготувати фактично неможливо. Стріляв. Ну, все відомо, що наша сторона старається очистити території міста загарбані безпосередньо сепаратистами, вони поки що ховаються, відступають. Чи створюють такий справді супротив, чому це виражається? Як вони стараються, як ти кажеш, палки в колеса? Хто сам? Ну, сепаратисти, які обороняються, втікають. Я не знаю, я ж, наприклад, в зоні АТО я був там, я ж не їздив там, я ж не генерал, що там їздив і дивився, яка обстановка, хто як воює, чи які там тактичні там задачі. Як вони, я не можу сказати, які в них там плани, які там в них модель. Безпосередньо, яка у вас було завдання, що ви мали? Ви на блокпості стояли, так? Ну так, я особисто стояв на блокпості, ну ще ми в розвідку ходили там. До 3 кілометрів там собі поставно відходити. Снайпер зразу її розвідав. Ну, різні були задачі, залежалися в ситуації там, тому що там нам була навіть така ситуація, що танк їздив по. На початку танки боялися, потім виявилося, що там по собі їздить там, то хлопці взяли гранатомети і їх прикривали, не хотіли його знищити. Він був вже фактично підбитий, але. Він заводився по дорогах і так. Ми його шукали, але потім почався далі бій, і ми мусили вертатися, бо там у нас був великий недокомплект. На блокпості людей не хватало, тому ми зразу пішли на них. Саме на блокпості часто доводилося вступати в якісь суперечки, стрілянину, чи було би спокійніше? Прямий контакт завжди не часто буває. Я так думаю, що в будь-яких точках там прямого контакту, то хіба що, може, якщо міста зачищають, там дуже близькі міста. Я так переважно нас обстрілювали з гранатометів, там, з гармат, щось там. Вас обстрілювали здалека, скажімо так. Ну, так. Було таке, що вони до нас йшли, але то було спочатку їх. Просто ми побачили, що вони несуть великі втрати. Ті спроби вже залишили більше такого. Просто бачили, що їх вбивають. Як психологічно, ви в Нацгвардії, коли вас
багато незнайомих вам людей, чи відчували ви якусь підтримку, що ви можете попасти з цих людей, що не своє життя, що вас прикриють, скажімо, спину вашу. Як саме в цьому? Ну, в такій ситуації вони мені достають як людина, фактично. Як брати. Бо інакше, якщо ти мовиш як людина, то тебе просто знищують. Там має бути цілковите взаєморозуміння. Ніяких там якісь конфлікти, то там хіба можна пожартувати щось. От так, там, звичайно, що все. Ми жили там одна людина. Ну, а ситуація напруженіша коли відбулася? День чи можливо вночі все-таки, коли виходило сумерки? Спортисти активізовувалися? Ну, там любий час ми могли чистити, стрілювати, могли в день там, не розслаблятися, там, коли не буде коли. А як з простими такими елементами необхідними для життя, харчування, вода, чи було цього всього достатньо? Ну, я вже казав, що не буде уточнення, то звичайно, що нас не забезпечували. Ну, я розумію, я сам на свої очі бачу, як вертольоти збивали, то ну, навіть, ну, якщо ми тим зберегли через життя якихось пілотів, тим, що ми там не доїдали, не збивали, то ну, я тоді тому радію, але мене дивує просто як наше керівництво готували нас розпи. Ми до них зверталися, вони нас. Кормили під санку, але нічого не робили потім. Там багато киян було, вони зв'язалися зі своїми родичами з Києва, якось через волонтерів зв'язалися з вищим керівництвом потім. Те вище керівництво дзвонило до нашого керівництва, керівництво наше відповідь здивувало. Вони кажуть, на п'ятому блокпості все гаразд, там Національна гвардія війна. Така відповідь. Так, тобто, ну, ми кажемо, напевно, що так, ми кажемо, напевно, хочете, щоб нас на цих знищили, бо що так виходить. Так що розказати якийсь окремо взяти епізод безпосередньо з бойових дій, то якими силами взагалі ви затривали це боротьба? Хто переважав, чи технічне забезпечення, чи, можливо, в людському ресурсі? Як доводилось боротися, чи обороняти щось? Кількість наїх було більше, я думаю, тому що там Слов'янську було десь більше 1500, плюс Краматорську. У нас на Блокпості було десь тільки 70 чоловік, так що. Ну, там нас спасала гора Карачуна, якби не гора Карачуна, вони там до нас знищили буквально за декілька днів. Просто ну, ми вичисляли, коли нас обстрілювали, ми вичисляли точку обстрілу, перебивали на Карачун, і вони їх накривали на артилерії. Ну, так нас спасало. Так, якщо не нас би обстрілювали день і вночі, то та зараз там в 72-й бригаді, ти не можеш нічим відповісти, ми просто ну, впевнено, поступово, але знищують. Ти не можеш відповісти. А коротше там якийсь певний стратегічний об'єкт? Так, просто що не так? Там була артилерія, але досить тут гармати. Угу. І то ви просто їм передавали дійсно координати, а вже безпосередньо? Вони деколи самі вичисляли, деколи. Якщо ми бачили перші, то ми перші передавали. Вони допомагали, підтримували. Вони тримали два міста одночасно. Вони були також посередині, тільки з другого боку вони гора була. І вони фактично тих два міста тримали та гора Карачун, так і було. Мабуть, ви за цей період до вас спілкуватися з кимось представників продажних сторон, якою ми зараз воюємося, прописки чи таке. З яким вони настроєнися, з якими вони ідеями? Воюють, вбивають наших громадян. Ми як не спілкувалися через дуло прицела, ми не спілкувалися. Якщо я його бачу, то я там не стріляв просто. Спілкування таке. Полонику не брав? Полонику не брав. В інтернет повинен брати. Якщо він зі зброєю, то вони ж не здавалися, вони ж не стріляли. Вони ж з білим братом до нас не йшли. А які національні стріляли було? Українців, росіян, слов'яни, верніше. Багато кажуть, що там були чеченці, я теж думаю, що там було багато чеченців. Ну, ми не бачили, бо то, що ми, якщо ти, наприклад, навіть якщо ти там колись вбив там, чи не вбив, то він там падає, ти не знаєш, він ранений чи вбитий. То ми до нього не йдемо, не дивимося, що там, тому що нас ми попадаємо під вогонь, то вони потім своїх вбитих ранених забирали. Так що там національність, національність. Не скажу.
Сказали, що постійно перебували під вогнем. А як з медичним забезпеченням, з допомогою? Чи давали екстра, не можна було? Були люди, які займалися цим? Ну, звичайно, були медики у нас. У нас було два медики. Ну, у них можливості були обмежені. Там, дуже. Там можна було зробити першу допомогу, могли вони надати, але останні два тижні, коли ми були, там вже нам просто сказали відкрито, каже, вважайте на себе, тому що якщо будуть поранені, у вас забирати звідти не треба. Тому там, якщо фактично, навіть якщо легке поранення, якщо у тебе нестача крові, то ти можеш просто навіть від легкого поранення, нестача крові можеш померти. Там здивувало не одне, що там був санітар машини, там чи бої машини, то коли були поранені, то льотчики йому дали залетіти, то через всі блокпости проїхали, через наші, через сепаратистів, і таки під'їхав і забрав ранених. Так і спас. І таких людей, мабуть, багато, таких людей, які попри все стараються допомогти. Він боявся, ми його могли там відібрати в нього ту машину, викинути, застрілити, що зробити, але він поїхав, забрав тих людей поранених. Ми виграємо зараз просто по військовому, ми виграємо тим, що у нас там зараз більша кількість, у нас ще є там авіація підтримує. І тим ми виграємо. Там вони сопротивляються, опір досить серйозно. На даний момент, коли я там, то ми чинили серйозно опір. Так що там про якусь людність, там ніхто тебе не питає, ти людяність, якщо. Ти хочеш жити, він хоче жити, то кого просто. Там ще нас артилерія виручала потім. Поясніть, Нацгвардія фінансувалася за рахунок чого? Волонтерські якісь певні проплати, так? Ну, нам видали один комплект форм, який не придатний в тих умовах, так, абсолютно не відповідно. Я просто хочу розуміти, що я задаю питання, хочу зрозуміти, для чого так от напряму фактично кидати вас під вогонь і при цьому не забезпечуючи нічим? Крім того, це буде фактично пушечне м'ясо, живий щит, який... Ні, чому пушечне м'ясо? Ми там... Ну, тому що як медики погано медично забезпечують, якщо нема чим лікувати навіть поранених, коли немає блючки, доведеться вести поранених, коли немає води, просто харчування і ніж. Я розумію, що це військові умови, але якось це має сприяти все. І там неможливо поставити якусь хірургічну лабораторію в тих умовах. Треба людину просто звідти вивозити, евакуювати і вести його в госпіталь. А медики свою функцію виконували там медикаментами, завдяки волонтерам було забезпечено. Там у нас були, особисто в мене був свій комплект, який я навіть сам себе міг перев'язати і там передавали досить дорогі медикаменти, які держава нам їх не може дати. Там були навіть такі спеціальні уколи, якщо там тобі руку червоного відриваєте, собі уколиш там, ще навіть в тих умовах можеш собі зробити перев'язку і так далі. Ну, то все волонтери передавали, так що медикаменти ми були забезпечені, але от хірургічні операції там проводити неможливо, тому треба просто людей в таких умовах евакуювати. А лікувати там, як можна сказати? Не даю. Ну, там не було можливості просто. Там, може, там не було рішучості, може, якщо можна, треба було якимось іншим транспортом у нас добиратися. Ну, там якісь, можна було якісь рішення приймати, якщо неможливо авіацію, значить потрібно було десь по землі якось з нами затримати. Але ніхто не хотів ризикувати своїм життям, ну, там через то в нас таке було погане забезпечення. Чи може ви пригадаєте якийсь певний момент героїчних вчинок когось з ваших колег, з якими ви були, можливо, ваш особисто? Чи не було такого, чи все було так, як задумано по плану? Як там героїчність? Нам ніхто нам розгору не кидався, там героїчні вчинки. Я не знаю, це війна, тому як так казати, там героїчні чи не героїчні. Ти хочеш жити, ти просто воюєш. Звичайно, що якщо там, як героїчні вчинки. Нас, наприклад, коли було перемир'я, то Порошенко оголосив один раз перемир'я. Ми тих 3 дні відчекали, потім він оголосив ще раз 3 дні перемир'я, то там
було чути, як танки їздять кругом нашого блокпоста, що з Краматорська, що зі Слов'янська. Вони навіть під час того перемир'я перший блокпост вони зрівняли з землею, просто танками його роз'їхали, свої копоті, все знищили там. Ну і фактично ми чекали, що вони на нас підуть. Хлопці просто вночі взяли, набрали гранату, скільки міг. Казали, що будемо тримали. Сама наступати не було куди, ми знали, що вони нас полон брати не будуть. Тому всі вирішили, що якщо там нас просто вже не буде виходу, то нас випадку підірвали. Це краще, чим вони просто ще знущаються, то все одно потім вони вбивають, а ще знущаються тоді, в таких умовах. Звірське відношення, так? Ну, особисто до Національної гвардії там вони не навіть досить сильно у нас. Там така пропаганда, там так ненависть тих бійців, що у нас люди пропаганда. Російських телебачення, що ми фашисти, що ми прийшли вбивати людей і знищити мирне населення. Там навіть по їхньому радіо об'являли, що Слов'янську прожив батальйон Національної гвардії, коли з званням чорний змій. Ми з того сміялися. Це пішли інформаційні блокади, так? Забування. Які громадян, так і... Війна йде у стволах, війна йде в головах людей просто. Поки люди будуть вбивали в себе в голові, то вони будуть стріляти до мене. Якщо зберуться своїми думками, то буде все нормально. Золочів.нет